користуєшся електроприладами? Опалюєш газом? Обігрівайся безпечно, щоб зберегти життя і майно. Служба порятунку 101. Відповідальність рятує життя. 17 грудня в рамках тижня безпеки життєдіяльності рятувальники завітали до студентів Богуславського вищого професійного училища сфери послуг, де практично відпрацювали евакуацію під час розпилення газу, подразнюючих хімічних речовин, аерозолів, порошків, рідин. Після включення звукового сигналу системи протипожежного захисту студенти у супроводі викладачів організовано слідували до виходів, а далі до спеціально визначеного місця, де педагогами терміново проводилася перекличка за класними журналами і повідомлялося про наявність студентів в класі та про кількість евакуйованих. Під час проведення тренування студенти та викладачі мали змогу прийняти участь у гасінні пожежі первинними засобами пожежогасіння. Основними причинами пожеж у житлових будинках є необережне поводження з вогнем, несправності та неправильна експлуатація приладів газопостачання та опалення, порушення правил пожежної безпеки при експлуатації побутових споживачів електроенергії, використання факелів та паяльних ламп для відігрівання замерзлих труб центрального опалення, водопостачання чи каналізації, служба порятунку 101.